Добрий день. Сьогодні у нас запис лекції. Почну з жарту такого суспільно-математичного, що спільного між вірусами та комплексними числами, і ті інші можуть бути суто уявними. От. Значить, сьогодні ми продовжимо записувати про мілінійні функції. Значить, і сьогодні у нас, нагадаємо, що у нас є. У нас є векторний простір L над полем P. Значить, надалі нам на сьогодні знадобиться нехай U, деякий підпростір векторного простору L. І нехай є один, яка і так далі, N, база з підпростору L, узгоджений з підпростором U. Що значить узгоджений? Це означає, що перші k векторів, ось ми написали UK з індексом K, це означає, що перші k векторів утворюють базис підпростору U. Значить, такий підпростір, точніше, такий базис завжди існує. Чому? Тому що у нас з вами є теорема про доповнення довільної лінії незалежної системи векторів до базису усього простору. Тобто ми можемо взяти який-небудь базис і один і так далі, яка з підпростору УК, оскільки це база з підпростору, значить це лінійно незалежна система векторів, отже доповнюємо, можемо її доповнити до базису усього простору L. Такий базис у нас завжди існує. Так, нехай тепер далі А, деяка білінійна функція, X, Y вектори, значить тоді у нас має місце таке співвідношення, що значення функції А від векторів X, Y – це координатний рядок векторів в базисі Є на матрицю А білінійної функції в базисі Є на координатний стовпчик вектора Y в базисі Є. Ну і що таке матриця білінійної функції? Ось вона виписана. Да? Значить, це матриця ось складена із значень функції від базисних векторів. Да? А є 1, є 1, А є 1, є 2 і так далі, А є 1, є ну, і так далі. Да? Значить, якати А, якати є перше, А, якати є друге, далі А, якати є це базис. Значить, ще одну формулу забув написати, але зараз ми її ось тут напишемо. Це формула, вона, можливо, нам сьогодні знадобиться. Формула переходу до нового базису. Значить, якщо у вас є якийсь інший базис, B, то формула переходу звучить таким чином. Значить, S від є до B транспоновано, а базис є на S є до B. Щось формула переходу. S від є до B – це матриця переходу від базису є до нового базису B. Так, ну і ось у нас трошки тут місце є. Ну давайте будемо починати ось тут. Розглядаємо пункт 8.3 – симетричні білінійні функції. Симетричні білінійні функції. Симетричні білінійні функції. Що таке білінійна функція, ми з'ясували. Це вона лінійна по кожному аргументу, по першому, по другому. Да? Саме означення. Функція А. Так, відокремлю. Функція А називається симетричною. Лінійна функція А називається симетричною. Якщо для будь-яких векторів, якщо для будь-яких векторів x, y із L, A від y, x рівня A від x, y. Ну і очевидь, це буде, таке невеличке твердження одразу, що функція А буде симетрична, якщо в довільному базисі і матриця буде симетрична. Тобто
А є транспонована, має вирівнювати АЄ. І функція називається кососиметричною. Називається кососиметричною. Якщо на вирівнях х, y і з a, а від х вирівнює мінус а від х, y. І знову ж таки твердження. Одночасно тут можна написати, це буде тоді і лише тоді, коли в довільному базисі матриця цієї лінійної функції є кососиметричною. А є транспонована, дорівнює мінус А є. Так, добре, ну і теорема, яка пов'язує всі функції, симетричні, кососиметричні, насправді вона, аналог цієї теореми був у вас в курсі вищої математики, математичного аналізу, про парні та непарні функції, що кожна функція є сумою парної та непарної функції, причому зображується в такому вигляді однозначно. Аж так само має місце таке саме впевнення, як і теорема 110. Значить, для кожної лінійної функції А з L, P, лінійна, існують і до того ж єдині лінійні функції, називаємо їх А, С та А, К. Такі, що АС є симетрична, АК є кососиметрична, і функція А, так напишемо, від ікс ігрек вирівнює АС від ікс ігрек плюс АК від ікс ігрек. Значить, має місце ось таке твердження. Доведення просте. Значить, факт існування цих функцій. І для того, щоб довести існування, ми маємо ці функції просто пред'явити. Пред'являємо їх. Значить, функція АС від x, y, це буде у нас одна друга. І а, x, y плюс а, y, x. Значить, ця функція буде симетрична і АК від х, y також вирівнює одна друга А від х, y, тільки мінус А від y, y. Значить, як усі легкої вправи залишається показати, що це дійсно АС і АК будуть симетричною і кососиметричною, але це насправді усно. Да? Якщо поміняти місцями x і y, тут міняється місцями x і y, y і x, то ви отримаєте ту ж саму функцію AS. Далі, якщо тут поміняти місцями x і y, то буде yx, тут буде x і y, знак мінус виносимо, отримуємо мінус функцію AK. Тобто тут доволі очевидно і єдиність, доведення єдиності. Єдиність доводиться стандартно. Припустимо, що ваша функція А, наша функція А, подається ще якимось чином у вигляді АС штрих від х, y плюс АК штрих від х, y. Тоді знайдемо А від y, x. А від y, x дорівнює. Аж це буде дорівнювати А, С, штрих від Y, X, плюс А, К, штрих від Y, X, рівня. Оскільки А, С, штрих, вона є симетрична, то ми можемо без проблем поміняти місцями X, Y. Ми отримуємо А, С, штрих від X, Y,
А оскільки АК-штрих є костосиметрично, то ми можемо поміняти X, Y місцями, але винести знак мінус. Мінус А-штрих-К, X, Y. Таким чином ми отримуємо систему двох лінійних рівнянь відносно змінних А-штрих і АК-штрих з двома. Система двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Це А-штрих і АК-штрих. Реалізувавши цю систему, легко бачити, що це буде саме ось ці функції, які ми вказали. Да? Це і доводить єдиність. Однією з важливих задач теорії лінійних функцій є відшукання, задача відшукання найпростішого вигляду матриці цієї функції. Ну, найпростішим виглядом матриці це, очевидь, є діагональна форма. Значить, ми будемо розв'язувати цю задачу для саме симетричних лінійних функцій. Чому симетричних? Тому що, знову ж таки, наша ідея фікс це те, що скалярний добуток – це у нас додатньо визначена симетрична білінійна функція. Скалярний добуток – це у нас додатньо визначена симетрична білінійна функція. Ну, насправді існує також якийсь канонічний вигляд і для кососиметричних функцій, але ми, на жаль, в нашому курсі цього розглядати не будемо. В нашому курсі цього розглядати не будемо.